Вітам сердечно всіх на каналі відео Людмила Циганкова. І так, розмовляємо про життя, про творчості. Діші до мене юж так примовила, що юж праві вінці, ніж рок, як я мислю. Який темат мені розвинуть на Ютубі, дінки которому я могла би помогти іншим людям, який був би дуже цікавий для інших. І зрозуміла, так, не тільки о творчості, а ще вінці, об своїм життю вовненчним, о задоволенні з цього життя. І, передовшиським, хоче на початок порозмовити о душі. Видається дивне слово «душа», то тільки в релігії душа, а в життю де вона? Ніхто не бачив тої душі. Але якщо ми у кожного чоловіка спитаємо, чи ти маєш душу, ніхто не пове, що нема. І так, найважніше, щоб коли ми хочемо почати нове життя, коли ми хочемо почати розуміти, почати обсервувати то життя, мислити, то ми повинні ведіти, ще готовшися той процес почати. Очевидно, з обсервуванням, з познанням самого себе. Хто я єстим? Для чого я то? Що мені цікаве? Що я любе? Що мені дражні? І так далі. А найважніше, що то є душа? І для чого вона дана чоловіку на тій землі? Як навчитися слухати своє серце, свою душу? Як зробити так, щоб мені було на тій землі комфортно, радосно і здорово? І так, на початок ми повинні цілий час застановитися над собою, слухати часами, в уединенні, щоб ніхто не перешкоджав, впадати в такий транс. Ну, ніхто називає медитація, але для звиклого чоловіка просто посидіти. Лепі запалі свіці, олійки етеричні, вже запахи, кавки, гербатки, можна без того. І просто помисліти. А часами треба учитися і вагулі ні о чому не мислити. І я вагулі хоче темат життя, для того, що я тут представим свой пункт видения. Я мовлю о своїх пережиттях. Юж мам трошки лят. І шокуюнце зачинам ту розмову, вже тем життю на початок треба навчитися ніц не робити. Ну, ні на початок і пузні. Не стати ми не вміємо, не потрафимо, щоб ніц не робить, щоб навчитися слухати свою душу, щоб діньки своєї душі подлончитися до того срюдла. Срюдла – це на всіх можливостей, планів, ідей, мислі, але провідлових мислів, не сонсяда, не менше жони, а провідлових мислів. І для того в такий час в уединенні помислите, ну хто я єсть? Кіди не бенді мислі, кіди не бенді емоції, кіди не бенді убрання, кіди не бенді татваж. Где вона є та душа? Як її відчути? Ну, на початок повім, щоб відчути ту душу, вспомніть такі часи, моменти, коли вам було прикро, видається, все по-жонку, але щось тут гризе, щось не так. Ну, то юж відзивається душа. І душа є срюдла, срюдла всього і срюдла вашого щастя.
Так, як себе відіть, існує варто дуже різних метод, як стати щасливим, як стати багатим, здоровим. Але я все єдна можу. На початку треба навчитися зрозуміти себе, познати себе. А найважніше – відчути до срудла свою душу. Життя вам, поводження, всього доброго.